Щиро хотів би подякувати тих людей, які допомагають місту Миколаєву провести День міста. Гавриленко Сергій Анатолійович, директор Миколаївського відділення публічного акціонерного товариства «Сан ІНБ Україна». Крупкий Сергій Васильович, знаєте про те, що Сергій Васильович теж наш місцевий. Малицький Владислав Іванович, директор приватного підприємства торгової марки «Малицький». Хочу сказати, що Владислав зі своєю сім'єю, зі своєю мамою фактично створили прекрасне підприємство. Я не так давно по метрам життя разом з Васюковим були у нього на підприємстві. Він зараз просить землю для розширення свого підприємства. Я думаю, що депутати обов'язково розглянуть питання в жовтні для того, щоб Владислав і надалі мав розвиток на той території, який він свій час вибував. Це на вулиці Гагаріна 1, там, де у нас була велика овочева база. Що ми почнемо прийомом міського голови тих, хто приїде із інших держав чи міст, ми проводимо тут, на цьому місці, проводимо такий невеличкий прийом міського голови. Далі у нас іде покладання квітів до пам'ятника Фалеєву. Потім о 10-й годині ми з вами відкриваємо зі сцени День міста. Я хотів би тоді, щоб я не перепутав, можливо, послідовність, але перше ми почнемо наше свято майданцем. Отут, на перехресті вулиці Радянської і Адміральської. Далі іде у нас повністю по нашій Радянській, іде так звані подвір'я наших нацменшин і подвір'я наших районів, на яких будуть виставлені всі наші здобутки, як від дитячих гуртків і будинків культури до національних наших громад і наших меншин. Це те, що сьогодні буде по нашій Радянській. Далі у нас і той же святковий пиріг, і відкриття невеличке на Каштановому сквері. Ну чого не можемо сказати? Ми можемо сказати, скільки до нас приїде гостей. Значить, до нас приїде 82, ну так, по тим даним, які є у нас, 82 чоловіки приїдуть, в смислі, кількість людей. Крім того, буде у нас і народний депутат України Кінах Анатолій Кирилович, він приїде з донькою, хоче бути присутній на відкритті і нашого вольєру, бути на всіх заходах, які будуть в місті Миколаєві. Ми запросили, незалежно від того, яких сьогодні напрямків опозиціонери чи позиціонери, всіх народних депутатів. Вони визначили концертну програму. Вона дуже цікава буде. Лілія Анатоліївна, будь ласка. Кожен район, я сподіваюся, задовольнить смакові пристрасті кожного миколаївця. Але дійсно найвизначніші, найцікавіші події нас очікують з 9 серпня. Найцікавіше це таке, що це таке, це 3 дні буде тривати на території готелю «Континент». Вони запрошують поетів, художників, музикантів миколаївських. Нам дуже важко, тому що вони задіють тих музикантів, які нам потрібні в концертних програмах, але Миколаїв багатий талантами, тому нас їх вистачить. І я вважаю, що там у нас є в нашому десь там заході те, що Юрій запропонував надати кожному сьогодні емблему. Ми за здоровий спосіб життя. Значить, ще раз, настроєння у мене достатньо світле, нормальне. Я вже вам розказав, що у нас нет причини не праздновати і нет причини не відмічати цей день народження. Все то, що ми, я вже сказав, ми то, що зробили, це ми зробили, мінімізували затрати бюджету
максимум сделали то, что касается привлечения средств. Поэтому с сегодняшнего дня, с 15, у нас начинается отсмотр всех желающих выступать. Это абсолютно серьезно. Впервые количество желающих в городском доме культуры молодежи, выше ДК «Заря», все желающие петь, танцевать, горожане, выстраиваются в большую очередь. Впервые такое. То есть количество желающих такое огромное, что мы должны уже отбирать. Это 9-го. Сегодняшнего числа и в течение сколько будут идти люди. А сколько будут идти люди? Сколько они будут идти, столько будем их отсматривать. Поэтому концерт будет самый интересный николаевский. Ну и звезды, конечно. Юрий Юрьевич, меня запишите. Какой хлеб? Есть хлеб, есть песня. А сколько человек там даете? Мы номеров будем отбирать. Мы будем количество номеров отбирать. Где-то сольный, где-то танцевальный коллектив. Так что, чтоб весело. Будет очень весело. Какие у меня таланты? Якщо я не заспіваю, так ви ж нічого не напишете більше. Заспіваю.